може літати на 30 кілометрів і назад. Тобто, і вона все під собою фотографує. Це для такої ближньої розвідки, скажімо так. Літає до час 20 у небі і може зробити до 90 кілометрів общого пробігу. Швидкість, середня швидкість десь 70 кілометрів у нього. По висоті немає ограничень, але висоту літаємо завжди десь метрів 400-500. Це оптимальна висота для того, щоб фотографії на землі були качество таке, щоб можна було розпізнати навіть людей на землі. Я б хотів подякувати моїм товаришам з фонду «Коло» та хлопцям з «Парімач», які ось допомогли підрозділу, надали змогу хлопцям та дівчатам вивчитися, отримати комплекс дронів. Дякую вам, хлопці. Продовжуємо разом робити гарні справи, і в єдності буде перемога.